Відкрита трибуна. Скільки грошей ви готові витратити на букет квітів для вчительки на свято останнього дзвоника? Ну, это зависит от того, какой букет, наверное, будет. Ну, если мне понравится букет, значит, я его возьму. А сумма не имеет так-то значения. Ну, в районе, наверное, 200 гривен, где-то так. 500 гривен. Ну, спогади, терпіння. Вчителів заслуговують гарного подарунку. Гривень 200. Дорого. Ну, просто дорого зараз в Україні, як це все. Взагалі, мова про гроші, я вважаю, в такій ситуації не повинна йти, адже кожна людина, якщо купує букет вчительці, вона в першу чергу віддає свою повагу їй. Смотря какой человек. Если он к тебе нормально относится, и ты к нему нормально относишься, то можно и пощедриться. Відкрита трибуна.